Продовжати не можна ремонтувати. Незадовільний стан головного корпусу університету імені Івана Франка підлягає негайній реставрації. На це держава виділила майже 79 мільйонів гривень. За заплановані 3 роки ремонтних робіт укріплять стіни та гідроізолюють фундамент. Також з аварійного стану виведуть елементи університету. Незабаром розпочнеться підготовка до тендеру для вибору підрядника, який проведе реставрацію.